На місці затримують правоохоронці. Висловлюють свої думки щодо війни в Україні журналісти та редактори федеральних прокремлівських каналів. І мережею поширилося відео, на якому журналістка російського пропагандистського першого каналу Марина Овсяннікова під час прямого ефіру новин вийшла у студію з плакатом і закликати проти війни. Давайте переглянемо. Западных санкций говорил сегодня Михаил Мишустин. На встрече со своим белорусским коллегой российский премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства, а на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить доступность лекарств. Больницы не должны пострадать от... Точніше, не журналістка, а редактор, тому що взагалі, коли спочатку вона вийшла, там в багатьох і пабліках писала, що це, можливо, якась невідома взагалі жінка, але зрозуміти, що якось до прямого ефіру допустити якусь людину, це надто складно, бо хтось сюди прийшов у студію, так зміг зробити таку диверсію, скажімо так. Але дійсно після цього вчинку я і дивилася і російські також джерела, там що вони про це говорили, і одразу після цього її затримали, не допускали до неї жодних адвокатів, і їй може загрожувати навіть і кримінальна відповідальність до цього. Угу. Ну, власне, це такий безпрецедентний просто випадок, неймовірна подяка Марині, тому що насправді, просто уяви собі, вона працювала редактором на центральному федеральному каналі Росії, і от вона просто в цій інформаційній клоаці, осередку просто знаходилася, дивилася. По мийці працювала. По мийці, так. І вона вже просто не витримала і вийшла, і, чесно кажучи, хоч там за російським законодавством нібито їй там загрожує адміністративна відповідальність, хоча ми розуміємо, що це не так. Коли в Росії затримують просто людей, не просто з плакатами «Нєт війні», а просто з крапками, вони з білими папірцями, вони бояться правди, вони не хочуть бачити, вони не хочуть все вірити. І тут просто людина під час прямого ефіру вийшла і показала дійсно, що є такі люди, і висловила свою позицію. Просто слава Україні! От детальніше про вплив санкцій, результати переговорів між українською та російською сторонами поспілкуємося з політологом Валерієм Клочком. Від них ще чогось очікувати. Дозвольте пару слів з приводу вашої ейфорії і захоплення вашим колегою в Росії. Я розумію, що ви це відео потім вирішите взагалі не поставите, зараз в прямому ефірі можу це говорити. Таке ваша справа вашої редакції. Я не розділяю вашої ейфорії і позиції, що ви робите із фактично пропагандистки, яка 8 років нас знищувала, зараз героїню на всю Росію. Так, можна якось оцінювати її позитивний вчинок, але подивіться її записи і попередню позицію, яку вона займала по відношенню до Росії. І зараз тим самим ви толеруєте фактично російську агресію. Це моя позиція. Просто задумайтесь те, що ви зараз робите. Не можна робити з одного вчинку героїню, бо ви щойно згадали, як затримують на площах росіян за те, що там листочок написаний. А тут нібито вийшло. Ви що, не розумієте, що це постановочний кадр був? Що зараз Ернст просто прикриває свою задницю на телеканалі, щоб до нього санкції не застосували? Ви ж реально не знаєте, де зараз знаходиться ця редакторка. Бо пишуть, що вона просто зникла. Тому, друзі, я вас дуже прошу, не перетворюйте цей один вчинок, який був постановочний, у героїзм. Це відео, яке я зараз сказав, ви можете вирізати. Мені, в принципі, байдуже, я про це писав. Дивіться, ми нічого вирізати не будемо. Так, це ваша позиція. Я сумніваюся, що ви його взагалі на канал поставите, розумієте? Тому що риторику, яку ви зараз поширюєте, вона неправильна. Подивіться, що говорять ваші колеги і інші. Бо ви зараз перетворюєте, ще раз говорю, її на героїню всього Радянського Союзу і Росії. Ми нікого не ідеалізуємо, тому що ми розуміємо, що все ж таки пропагандистський канал працював. Ви це робите, розумієте чи ні? Тому я вас дуже прошу, підбирайте риторику. Вона зараз трошки в іншій ситуації. Це моя позиція, я маю право її виказати. Я живу не в Росії, не в Рашці, а тут. А далі справа вашої редакції, що ви з цим зробите. А тепер я хочу поблагодарить всех за поддержку, друзья, коллеги. Это было действительно очень сложные дни в моей жизни, потому что я провела буквально 2 суток без сна. Больше 14 часов длился допрос, и мне не давали не связаться с моими родными, ни близкими, мне не предоставляли никакой юридической помощи, и поэтому я находилась в достаточно сложном положении. Давайте все комментарии будут уже завтра, потому что мне сегодня надо просто отдохнуть.